Другий день без водопостачання. Близько 60 будинків приватного сектору в мікрорайоні Рокитне залишилися без води. Вчора на диспетчерську службу вечором поступила заявка, що йде витік водопровідної мережі. Дежурний автомобіль поїхав обстежити витік на нашій водопровідній мережі. На ніч виконувати роботи ми не стали, перекрили водопостачання на цей даний мікрорайон. Ремонтні роботи аварійна бригада комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» розпочала ранком середи 10 лютого. Порив незначний, зазначають спеціалісти, проте ліквідувати його досить проблемно. Складності в тому, що погодні умови дуже, і на проїжджій частині дороги, і ґрунт промерз до 60 сантиметрів, у чому складнюється, і довше будемо виконувати роботи, і для нас це складніше. Строки усунення пориву комунальники не називають, проте зазначають, без води мешканців вулиці Зелена та прилеглих провулків не залишать. Якщо не вдасться нам розкопати цей мерзлий ґрунт, то будемо відкривати воду, людям потроху давати воду, другого виходу в нас немає. У ліквідації пориву у мікрорайоні Рокитне задіяно 3 одиниці спеціалізованої техніки та аварійна бригада комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання».